Як поводитися, якщо вас зупинили патрульні на дорозі? Виходити з машини чи ні? Давати посвідчення в руки або показувати його здалеку? На всі ці запитання знає відповідь Даніїл Снісар. Він вивчив правки до закону про дорожній рух, внесені ще у лютому, і готовий про все розповісти нам. Пред'явити, надати чи передати – споконвічне питання, яке постає перед водіями під час зупинки автівки поліцейськими. І часто така, здавалося б, звична процедура перевірки документів обертається конфліктом. Будь ласка, пред'явіть документи для перевірки. Будь ласка, відіжміться. Як так відіжміться? Ну, от як пред'явіть документи? Правоохоронець просить передати йому у руки водійське посвідчення та техпаспорт, аби роздивитися. Натомість водій відпускати зі своїх долонь документи відмовляється. Обидві сторони посилаються на один і той самий пункт правил дорожнього руху. Втім, дилема, трактують вони його по-різному. Адже чіткого визначення саме способу, в який інспектор має ознайомитися з документами, у правилах раніше не було. Тож і водії, і патрульні могли маніпулювати поняттями. У поліції впевнені, тепер подібних ситуацій на дорозі не буде. У закон про дорожній рух внесли правки, які докладно описують процедуру перевірки документів. Зараз водій зобов'язаний пред'явити документи у спосіб, який надає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, які містяться в цих свідоцтвах. Пред'явити для фіксації даних не значить передати у руки. Юристи пояснюють, тепер інспектори під час перевірки не можуть вимагати від водія віддати документ. Зробити це можуть лише за фактом скоєння правопорушення, наприклад, для складання протоколу. Якщо ж уже є чітка аргументація від співробітника поліції, що він має передати і чому, тобто є вказано чітко, що порушення, яке порушення, відповідно якої статті, тоді вже, скажімо так, водій має передати документ для оформлення. Безконтактно патрульні перевірятимуть і електронний варіант посвідчення і техпаспорта, який є рівнозначним його фізичному аналогу. Для цього треба мати лише смартфон із додатком «Дія» і QR-кодом на документ у ньому. Тобто при відкритті водійського посвідчення чи закордонного паспорту він формується автоматично і діє рівно 3 хвилини. А для того, щоб співробітник поліції перевірив, чи вони дійсні, чи на них немає штрафу, вам просто потрібно відкрити QR-код, і співробітник поліції має його считати. А ще правилами дорожнього руху передбачений новий обов'язок водіїв. Під час зупинки транспортного засобу патрульним кермувальник зобов'язаний залишатися у салоні і тримати руки у полі зору правоохоронця. Пасажирам без дозволу поліцейських виходити з машини також не дозволяється. Даніїл Снісар, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал Інтер.